Ми знайшли людей, які представляють Чернівецьку область і Чернівці, як я розумію, на Євромайдані у Києві. Зараз ми з ними поспілкуємося. Доброго дня. Добрий день. Скільки вже на Майдані? Ми сьогодні ранком приїхали, ми були в неділю на віч і сьогодні ранком приїхали. Зрозуміло. Як ви можете прокоментувати останню інформацію стосовно скасування, неможливості підписання асоціації? Я шокований рішенням президента і уряду, їх треба... Це не керівники нашої держави, це вони просто працюють суто для себе, для своїх інтересів. Вони за народ не дбають. Це підтвердилося вже. Бандити, бандити. От є інформація, що сьогодні будуть організовані провокації, що вже під'їхали люди з східних областей. Як гадаєте, можливе якісь розгортання такого? Я думаю, що український народ, він розумний, він не буде один на одного йти. Український народ, він толерантний, розумний. Я не думаю, що не буде ніяких провокацій. Зараз в Чернівцях на центральній площі також збираються люди. Вони також підтримують курс на євроінтеграцію. Вони, не знаю, що ви їм передали зараз звідси з Києва? Можливо, які тут емоції, які настрої? Чи вартує далі стояти? Вартує. Безперечно. До кінця. Вартує стояти. І їм вітання. І хай приїжджають сюди, будуть відстоювати інтереси нації і українського народу.